Вітаю вас і запрошую до перегляду інформаційної програми «Час новин». Пропоную переглянути сюжети, які підготували для вас наші кореспонденти. У Покровську триває довгоочікуваний ремонт автовокзалу. Будівля має повністю змінити свій вигляд, стати комфортною для пасажирів та працівників. Тиждень в Україні борються з нелегальним працевлаштуванням, а з 5 жовтня обіцяють жорстко карати порушників трудового законодавства. Плідно попрацювали сьогодні депутати Покровського району. Ухвалили зміни до бюджету та заходи з підготовки територіальної оборони. Чергова сесія міської ради пройшла і в Мирнограді. Говорили про зміни до бюджету, стимулювання молодих лікарів та відкриття груп у дитячих садках. До військовослужбовців, що проходять лікування у 66-му мобільному госпіталі, завітала народна артистка України Оксана Білозір. Будівля Покровського автовокзалу капітально ремонтується. Після закінчення робіт автостанція має повністю змінити свій вигляд. Вона обігріватиметься взимку, з'являться місця для відпочинку пасажирів, можливо, на другому поверсі запрацює хостел. Все це не тільки поліпшить комфорт пасажирів, які очікують автобусів, але й створить кращі умови для працівників автостанції. 160 рейсових автобусів, велика частина з яких транзитні, щодня проходять через Покровський автовокзал. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт будівлю тимчасово закрили, а каси перевели в кімнату матері і дитини. Продаж квитків ведеться через віконце з боку платформ. Жоден рейс у зв'язку з ремонтними роботами не був скасований. Ми працюємо в тому ж режимі, що й працювали. В принципі, працює каси стабільно. Режим роботи у нас з 5 часов утра до 20 часов вечора. Мы на время принесли кассы в комнату матери и ребенка. В ближайшее время мы будем переводить уже их в зал ожидания. Ремонт автовокзалу, крім поліпшення комфорту пасажирів і працівників, має ще й стратегічний характер. Покровськ приймає величезну кількість пасажирів, що йдуть із непідконтрольної території. Після ремонту, можливо, на другому поверсі будівлі з'явиться хостел. Щоправда, за умови, що сюди зайде орендар. Поки ж для всіх пасажирів після ремонту в залі будуть встановлені сидіння, відкрита кав'ярня. Ремонт автовокзалу в Покровську проводять за принципом робіт у сусідньому Краматорську, де вже відкрився оновлений вокзал. Мы сразу кассы переводим, а потом продолжаем ремонт, потому что такой глобальный ремонт невозможно сделать за один месяц. На систему кондиціонування витрачено 400 тисяч гривень. Після установки спліт-систем буде і опалення. Потужні кондиціонери зможуть працювати навіть при мінус 25 на вулиці. У будівлі виконана стяжка, перенесена щитова, замінена електрична розводка. Ремонт виконується за кошти товариства «Східні автовокзали». Предварительний проект у нас зала ожидания на сегодняшний момент составляет 5,5 миллионов, но, как всегда, в эту сумму, думаю, что мы не попадем, она, наверное, увеличится. И порядка 2 миллионов мы планируем, это фен по периметру и новые бордюры, новые навесы в таком плане. Зал ожидания мы планируем закончить до конца года. У відремонтованому автовокзалі працюватиме 4 каси, кімната поліції, кімната матері і дитини, медпункт, зона зберігання багажу та туалет. З будівлі повинен бути і критий вихід на платформи. Зона очікування на платформах теж буде під навісом. Старий асфальт замінять тротуарною плиткою. В Україні мають намір рішуче боротися із тіньовими доходами та неофіційним працевлаштуванням громадян. Про початок чергового бою з тінню повідомив прем'єр Володимир Гройсман, представляючи проект розпорядження про заходи, спрямовані на детінізацію відносин у сфері зайнятості населення. Цілий місяць українцям будуть роз'яснювати і нагадувати, які штрафи передбачені за неоформлення працівників на підприємстві. А вже з 5 жовтня почнуться перевірки. Спочатку цього року інспектори Головного управління Держпраці в Донецькій області провели 326 відвідувань з метою проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи з додержання законодавства про працю. У зоні ризику знаходяться всі суб'єкти господарювання, в тому числі фізичні особи-підприємці, які мають всього 2 працівників. Головним управлінням Держпраці в Донецькій області було проведено інспекційне відвідування у Покровському регіоні фізичної особи-підприємці, у якому за аналізом даних не було найманих працівників. Але фактично знаходилися на робочому місці 5 працівників. У зв'язку з чим фізична особа-підприємець не надала допуску до приміщення та головне управління Держпраці було винуждене накласти фінансову санкцію за недопуск. Це 372 230 гривень.
Детінізація ринку праці – одне з основних завдань фіскальних органів. Виконуючи розпорядження Кабінету міністрів, представники Держпраці, податкової, поліції і органів місцевого самоврядування впродовж місяця проводять роз'яснювальну роботу. Зокрема, інформують підприємців про штрафи, що передбачені за неоформлення працівників. Так, заплановано розпочати роботу із тіньовою зайнятістю, а через місяць почнеться використання норм, передбачених законодавством для захисту працюючих людей. Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 295, інспектори управління праці можуть без попередження, лише при наявності відповідного службового посвідчення, приходити в будь-які виробничі, службові, адміністративні приміщення, де використовується наймана праця. Надійшли нам листи, що фактично у фізичних осіб-підприємців немає найманої праці. Коли ми вийшли на перевірку, там знаходились 4 чоловіки. Пояснення надали працівники, що вони знаходяться на стажуванні. При розгляді та наданні фізичних осіб-підприємців документів були з'ясовані, що вони працювали неофіційним. Суд на нашу користь був. Та передана постанова про накладання штрафу до органів виконавчої служби. Представники Держпраці підкреслюють, проводячи роз'яснювальну роботу і навіть застосовуючи штрафні санкції, вони не мають на меті наповнити бюджет за рахунок роботодавців. Прагнуть навпаки – збільшити кількість застрахованих осіб, тим самим наповнивши бюджет. В тому числі і для забезпечення пенсійних виплат в рамках впроваджуваної пенсійної реформи. Зміни в бюджет та програму соціально-економічного розвитку, забезпечення заходів з підготовки територіальної оборони, затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки 5 земельних ділянок. Всі ці питання розглянули депутати Покровської районної ради в ході чергової 26-ї сесії. Подробиці в сюжеті моїх колег. Насамперед, районні депутати внесли зміни в діючий цьогорічний бюджет. Його дохідна частина збільшилася завдяки коштам, наданим на виплату субсидій та пільг. Це 241 тисяча гривень. Ще 650 тисяч надійшли на підставі листів та звернень сільських і селищних рад та розпорядників коштів районного бюджету. Але найбільша сума, понад 5,5 мільйонів, отримана із 2 державних субвенцій. Гроші дадуть можливість підтримати культуру, медицину, освіту, провести капітальні та поточні ремонти. Поточний ремонт цоколя Гродовського БНТ – 112 тисяч, проведення поточного ремонту підлоги Успінівського сільського клубу – 9,9. І 220,9 – це придбання вугілля для опалення клубних закладів. Субвенція Михайлівської сільської ради для капітального ремонту системи опалення заміною котла адмінбудівлі – 230 тисяч. І субвенція новоекономічної селищної ради на реконструкцію пам'ятника – 1 400 000. Відділ освіти – 370 тисяч – це капітальний ремонт дошкільного підрозділу Піщанська НВК. Відділ культури – придбання літератури для поповнення бібліотечних фондів – 5 тисяч. Придбання комп'ютерної техніки та обладнання – це бібліотеки – 21 тисяча. Придбання книжок по Покровському району – 15 тисяч. За перерозподіл коштів всі депутати проголосували одностайно. Потім також без суперечок внесли зміни в програму економічно-соціального розвитку. Крім коштів на ремонти, придбання книг, планують працювати і в напрямку збільшення видатків по екологічним програмам. Серед іншого почалась закупівля сміттєвозів. Охорона навколишнього природного середовища. Додаємо новий захід – придбання спеціалізованих машин для транспортування побутових відходів, а саме сміттєвозів за постановою 1147. Сума фінансування – 1 695 тисяч гривень. Це кошти місцевого бюджету. Він у нас буде знаходитися в Дачницькій селищній раді. Це сміттєвоз. Розподіливши кошти, райрада ухвалила програму забезпечення заходів з підготовки територіальної оборони. Програма передбачає не тільки створення об'єктів оборони, пункту управління, але й організацію заходів патріотичного виховання. Участь у створенні незалежної, безпечної та надійної окремої радіомережі транкінгового зв'язку між штабами районів ТРО, яку можливо буде використовувати для управління під час виконання завдань цивільного захисту та територіальної оборони. На рік на реалізацію програми треба трохи більше 150 тисяч гривень, але коштів поки немає. Після фінансових питань та затвердження програм депутати одноголосно дали дозвіл на затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок сільгосппризначення на території Гродівської, Удачницької, Миколаївської, Новоєлизаветівської та Миролюбівської сільських і селищних рад. Це ще не всі новини випуску, і далі розповімо. Чергова сесія міської ради пройшла в Мирнограді. У 66-й мобільний госпіталь завітала народна артистка України Оксана Білозір.
Сьогодні у Мирнограді пройшла 51-ша сесія міської ради. Традиційно розглядались зміни до бюджету та програми економічного і соціального розвитку міста. Питання комунальної, освітньої, соціальної сфер. Окрім того, торкнулися депутати і питання стимулювання молодих лікарів та обдарованих дітей. Подробиці далі в сюжеті. 51-ша сесія Мирноградської міської ради розпочалася з традиційного привітання депутатів, які відзначили день народження у міжсесійний період, після чого депутати внесли зміни до міського бюджету. За рахунок субвенції державного бюджету на придбання житла для дітей-сиріт – 116 тисяч гривень. За рахунок субвенції з державного бюджету на здійснення заходів щодо підтримки територій, що зазнали негативного впливу внаслідок збройного конфлікту, з урахуванням співфінансування – 375 тисяч гривень. На здійснення поточного ремонту асфальтного покриття – 430 тисяч гривень. На придбання, проведення поточного ремонту тротуарів – 150 тисяч гривень. На послуги з профілювання і відсипання вулиць – 827 тисяч гривень. На послуги з благоустрою території міста – 350 тисяч гривень. Відповідні зміни внесли і у програму економічного і соціального розвитку міста. Також депутати змінили кілька попередніх рішень міськради. Зокрема, стосовно місцевих зборів та податків, чисельності виконавчого комітету та міської стипендії для обдарованої молоді. Окрім того, обранці громади звільнили від сплати державного мита до місцевого бюджету службу у справах дітей та затвердили порядок надання компенсацій за оплату житлово-комунальних послуг лікарям. Лікарі, які працюють до одного року, компенсація складається від 100% на житлово-комунальні послуги, і від 1 до 5 років 50% компенсація на комунальні послуги. Також депутати ознайомилися з ходом підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та соціально-культурної сфери міста до зими. Як повідомила заступник начальника управління комунальної власності міськради, абсолютно всі об'єкти до прийому тепла готові. На фінішні прямі заходи з промивки та опрасування систем опалення. Багато уваги на сесії приділили і питанням освіти. Зокрема, керівник міського Наталія Лійка доповіла про організацію дитячого оздоровлення у пришкільних таборах цього літа, реорганізацію загальноосвітньої школи номер 17 шляхом її приєднання до Мирноградського ліцею «Гармонія». А також повідомила про відкриття двох нових груп у дошкільних навчальних закладах міста. Після капітального ремонту ми відкрили в 8-му дитячому садку дві групи. І у нас звільнилося приміщення, де ми можемо відкрити групу молодшого дошкільного віку. Будь ласка, підтримайте проєкт рішення. Направили депутати і клопотання до облдержадміністрації стосовно присвоєння статусу матері-героїні Ірині Гурінович, яка виховує 6 дітей. Наостанок депутати розглянули низку питань архітектури та містобудування. До українських військових, що перебувають на лікуванні у 66-му мобільному госпіталі, сьогодні завітала Оксана Білозір. Народна артистка України передала військовослужбовцям книги та листи від дітей, а також порадувала бійців імпровізованим концертом. Сьогодні в 66-му військовому госпіталі з незапланованим візитом і концертом побувала відома співачка, народна артистка України Оксана Білозір. Свій візит до військової медичної частини Оксана Володимирівна почала з огляду території та спілкування з військовими медиками. Гості була приємно здивована затишною обстановкою, яка оточує персонали пацієнтів і яку вони створили власними руками. В капличці Оксана Білозір помолилась за мир, життя і здоров'я українських захисників, а потім розповіла про дивовижні дитячі малюнки, зворушливі листи і історії, зібрані в одній книзі Любові Загоровської на їх маленьких плечах, кілька примірників якої привезла з собою і передала військовим. Тоді одна зворушлива історія, я про неї всім розповідаю, там знайдете її, це дівчинка із дитячого будинку написала воїну в АТО, ну і пише там «Дорогий воїн». У мене немає ні тата, ні мами. Я росту в дитячому будинку. Я пишу тобі лист, бо я хочу, щоб ти був моїм татом. Дуже дякуємо тим діткам, які не забувають за нас, пишуть. Ну, а ми тут будемо берегти їхнє здоров'я, їхнє життя. Оксана Білозір розповіла, що на сході України вона перебуває кілька днів, відвідуючи з концертами військові підрозділи. Аби виступити позапланово у Покровську, довелося навіть відмінити концерт в штабі однієї з бригад в Курахованому. Військовий госпіталь – це унікальне місце, це місце, де життя.
життя, дають життя. Це одержимі тут люди, лікарі, медики. Я ж знаю, що вони тут роблять чудеса з тими препаратами і апаратами, які вже є давно застарілими. І тим не менше, от я навіть слухаю, лікарі мені сьогодні говорили, начмед мені говорив, каже, що от я працюю, я хірург, я працюю за столом, і я бачу, як мені Бог просто допомагає. Там, де в мене не вистачає інструментів, воно раптом руками само склеюється. Тобто це місце, яке дає життя. Основним сюрпризом, який підготувала Оксана Білозір для військових, стали її пісні. На несподіваний концерт, сценічним майданчиком для якого послужив госпітальний двір, зібралися вільні від роботи співробітники і бійці, які знаходяться тут на лікуванні. Вони разом з народною артисткою і співали, і танцювали. Візит відомої української артистки для медперсоналу військового госпіталю для бійців, які проходять тут лікування, став справжньою віддушиною. В неї дуже серце тонке, і вона відкриває всіх нас своє серця і любов. Дякуємо їй дуже за таку любов материнську до наших пацієнтів. І дякуємо щиро, і дякуємо. Дуже вдячний Оксані Володимирівні за такий концерт, душевний, теплий. Тут такого бракує, дуже бракує. Так що ми дуже вдячні. Дякуємо вам, дякуємо за приїзд, дякуємо за те, що ви є. Самого головного їй щастя, здоров'я, самого найкращого. І щоб частіше до нас приїжджали. За те, що народна артистка подарувала військовослужбовцям так багато позитивних емоцій, виконуючи обов'язки начальника 66-го військового госпіталю Василь Чудик подарував їй подяку та футболку військової частини. Невичерпної енергії та взаємного кохання бажаю вам і вашим рідним. А в мене на цьому все. Зустрінемось завтра о 19:30. Чекатиму на вас у студії телеканалу «Орбіта». До побачення.